Літній відпочинок з розвагами та користю для учнів ЗОШ номер 1 – це English Speaking Camp. Мовний табір – відносно новий формат вивчення англійської мови для школи. В такому таборі заходи не відрізняються від звичайного, але вся розважальна програма проводиться англійською мовою. А головним спікером зміни є канадський волонтер Меттью. Чому він завітав до Южненського навчального закладу, знає Альона Ковальова. Заспівати пісню про Україну англійською мовою легко. Такі результати демонструють вихованці літнього мовного табору English Speaking Camp. Для ЗОШ номер 1 це перший досвід організації дитячого дозвілля іноземною мовою. Головна ідея такого відпочинку полягає в діалозі між носієм мови та учнями. Носієм англійської мови, тобто native спікером, став запрошений волонтер з Канади Меттью. Мені Южний рекомендував організатор Станіслав. Він сказав, що варто сюди приїхати повчити дітей. І він не помилився. Мені дійсно дуже сподобалось. Значної різниці між школярами не існує. Всі учні дуже активні і в Україні, і в Канаді. Мені дуже подобається працювати з дітьми, і я всім дуже задоволений. Бажаючих попрактикуватись виявилось двічі більше, ніж очікували шкільні вчителі англійської мови. 62 учнів сформували декілька загонів. В процесі навчання кожен загін показував свої здібності та навички в конкурсах та заходах. У нас цей проєкт перший раз в нашій школі проводиться, і складність в тому, що було велике кількість дітей, щоб їх організувати. Ми поділили на отряди, і кожен отряд виконував определене завдання. У нас учителя ми составили програму, план такий на кожен день. І у нас кожен день була якась тематична топік, так називаємо. У нас було триплінг, у нас було караоке, у нас було фешн, about Canada, оскільки наш гость з Канади. І діти виконували різні види форм діяльності. Це були квізи, вікторини, брейрінги, компетішнс різні. Ми отримали колосальний опит роботи з дітьми. Ну, як для мене, я отримала удовольствие, навіть коли діти працюють активно, інтересно, і вони дають якусь підпитку, заряд, стимул для роботи далі. Мені найбільше запам'ятався другий день цього табору, коли було три конкурси, і всі три переміг наш відряд. Ми робили це так, щоб просто для задоволення, не сильно там старалися, чи що, просто для задоволення і перемогли. Англійський лагер – це, прежде всего, розмовлення на англійському язикі. Ми общаємося з Меттью, з волонтером із Канади, ми общаємося з носителем язика. Це нас підталкує до того, щоб язик краще вивчати, щоб ми розуміли його, тому що він на русском нас не розуміє. Це дуже цікаво, і все це відбувається на англійському язикі. Тобто ти узнаєш нові слова, новий стиль, получаєш нову інформацію на другому язикі і, відповідно, ізучаєш його. В кінці дня, насиченого розвагами та заходами, пісні під гітару. Для викладачів та учнів це відпочинок та закріплення навичок іноземної мови. Волонтер повезе з собою до Канади не тільки гарні враження, а й свій музичний інструмент з пам'ятними написами від южненських школярів.